Доброго вечора. Вас вітає телекомпанія «Медіа Дім». І сьогодні наживо ми зможемо з вами поспілкуватися і поговорити про ті питання, які є наболілими сьогодні. І в першу чергу наша розмова буде стосуватися субсидій і тих змін у чинному законодавстві, які відбулися нещодавно. Я маю на увазі постанову Кабінету міністрів, яка вийшла 27 квітня, її номер 329. Людина в Славутичі, яка знає про це дуже багато, можу сказати навіть усе, це Наталія Олександрівна Шаповал. Це гість нашої студії. Наталія Олександрівна, начальник управління соціального захисту населення у Славутичі. І саме сьогодні, шановні славутичани, ви зможете поставити всі запитання, які вас цікавлять стосовно субсидій і нарахування субсидій чи тих змін, які відбулися у законодавстві. Наталі Олександрівні наживо наш телефон 236-21, тому телефонуйте до нас на студію, долучайтеся до нашої розмови. А я хочу запропонувати Наталі Олександрівні звернутися до загалу. Саме ви знаєте про субсидії найбільше і можете нам допомогти розібратися з тими змінами, які відбулися зараз. Будь ласка, Наталія Олександрівна, вам слово. Добрий вечір, шановні славутичани. Хотілося б нагадати, що з 1 травня набула чинності нова постанова, новий порядок призначення житлових субсидій, який затверджений постановою Кабінету міністрів 27 квітня 2018 року, номер 329. Умови надання житлових субсидій змінились дуже суттєво. І хотілося б зазначити, що з 1 травня за умови подання заяви декларації субсидія буде призначатися наступним категоріям громадян. Це ті, яким була призначена субсидія за рішенням комісії на фактично проживаючих осіб. Наприклад, якщо донька чи син фактично не проживають, надавались довідки або складався акт, з них знімались послуги, зараз необхідно звернутись і подати нову заяву і декларацію. Цим людям були розіслані повідомлення. Хто не отримав, то також, будь ласка, звертайтесь. Також сюди відносяться орендарі, внутрішньо переміщені особи, особи, які не мають доходів, доходи, в яких менше, ніж мінімальна заробітна плата, або які протягом півроку сумарно не сплатили єдиний соціальний внесок у сумі, який дорівнює трьом внескам з мінімальної заробітної плати. Також з'явилася нова категорія осіб, про яку необхідно повідомити. Раніше для призначення субсидії брався склад домогосподарства, зараз же для призначення субсидії враховуються також члени сім'ї осіб, які входять до складу домогосподарства. Тобто це члени сім'ї, вони визначаються відповідно до статті 3 Сімейного кодексу, тобто це чоловік, дружина, які вважаються незалежно від місця фактичного проживання, навіть якщо вони проживають або зареєстровані окремо. Також до складу сім'ї входять діти. Тому, хто, наприклад, зареєстрованим за різними адресами чоловік, дружина або фактично проживають, необхідно також звернутись і цю інформацію задекларувати. Також необхідно подати інформацію тим особам, у яких є у володінні транспортний засіб, який термін експлуатації, який з дати випуску не перевищує 5 років, крім мопедів. Ті особи, які не подадуть про членів сім'ї, а також про транспортний засіб, їм буде продовжено автоматично, але коли буде проведена перевірка, виявлено ці всі факти, то сума призначень субсидій, вона буде підлягати поверненню. От я хотіла вас запитати, ось дивіться, якщо чоловік і дружина проживають окремо, тобто вони зареєстровані в різних приміщеннях, от на сьогоднішній день вони мають подавати довідку про склад сім'ї, так? Тобто і чоловік, і вони довідку дружина про склад сім'ї не подають, вони всі дані зазначають в декларації. А довідку про склад сім'ї ми замовляємо.
Ну, так виходить, якщо вони живуть на різних територіях, то одні й ті ж самі дані будуть оброблятися двічі, виходить так, чи я не зрозуміла? Виходить так. Наприклад, якщо чоловік зареєстрований за іншою адресою, так, то його буде, наприклад, якщо він звертається за отриманням субсидій, за місцем реєстрації, його заробітна плата або там інший дохід буде врахований і по місцю реєстрації, а також і по місцю реєстрації дружини. Так. Тому рекомендація приводить у відповідність реєстрацію місця проживання. Якщо, наприклад, фактично проживаєте за якоюсь адресою, це так, як рекомендація. Тобто, якщо це є шлюб, а якщо люди розлучені? А якщо люди розлучені, ну це якби вже ж окрема сім'я. Можуть бути, як, хочу сказати, мабуть, я на всі 100% на всі питання не відповів, тому що порядок дуже новий. Дуже багато питань, ну, якби в межах розуміння, і коли будуть і питання, то будуть записані, і буде зроблений відповідні запити, і після надходження відповіді буде проінформовано додатково. Ну, тобто додатково ще будуть якісь надаватися роз'яснення на рівні законодавчому, так? Так, да, тому що багато дуже нюансів, багато нюансів. Так, я перепрошую, я вас перебила. Тобто, ви говорили про транспорт, так? Якщо людина має нову автівку, якій ще не виповнилося, скажімо так, 5 років, то вона претендувати на субсидії вже не може. Так, субсидія не призначається, але виходячи з певних обставин, дане питання може розглянути на комісії. І за рішенням комісії може бути призначено або відмовлено в призначенні. Тобто це таких, якщо людина, наприклад, перебуває в якихось там складних життєвих обставинах, так, то так, це по рішенню комісії може бути призначено. Тобто змінились також повністю умови про призначення. Якщо вже, мабуть, років 3, то призначалась субсидія всім, незалежно від наявності доходів. Від тільки єдиною мовою було те, що якщо особою протягом 12 місяців перед за субсидію було здійснено купівлю товарів, квартири або земельної ділянки на суму або оплачено послуги на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, то тоді субсидія не призначалася або призначалася за рішенням комісії. Зараз цей перелік, згідно яких, за яких умов субсидія не призначається, розширено. Перше, це якщо квартира більше, ніж 120 квадратних метрів, а будинок більше, ніж 200 квадратних метрів, субсидія не призначається навіть за рішенням комісії. Друге, це коли, про те, що ми говорили, якщо є у власності транспортний засіб, так, термін експлуатації якого з дати випуску менше, ніж 5 років. І незалежно, чи ви його купили або вам його подарували. Тобто з дати купівлі, враховується купівля, а також набуття права власності. Також це нове. Раніше призначалось непрацюючим особам, зараз непрацюючим особам, якщо немає доходу, доходи менше, ніж мінімальна заробітна плата, також якщо не сплачується єдиний соціальний внесок, призначатись субсидія не буде. Тільки єдине, якщо за рішенням комісії, якщо буде заключення ВКК, що особа не працювала в зв'язку з тим, що вона перебувала у складних життєвих обставинах, в зв'язку з тривалою хворобою, то тільки тоді буде за рішенням комісії призначатись. Другий випадок, наприклад, коли перед зверненням за субсидією сплачений був єдиний соціальний внесок на протязі 2 місяців. Або то тоді субсидія може бути призначена за рішенням комісії, але протягом періоду отримання субсидії людина повинна працювати. Щомісяця буде здійснюватись контроль щодо сплати єдиного соціального внеску. І якщо хоча б місяць сплата не відбудеться, то тоді за рішенням комісії або людина звільняється з роботи за власним бажанням, за угодою сторін, крім однієї статті, це якщо відбувається скорочення штатів, то тоді субсидія зупиняється і вся ця сума за рішенням комісії підлягає поверненню спочатку отримання субсидії. А якщо все-таки відбулося скорочення, то що? Тобто, якщо скорочення, то це якби не зазначено, як немає в переліку, що тоді субсидія якби як повертається. І тільки якщо за угодою сторін, і навіть якщо зміна істотних умов праці, якщо людина за цією статтею звільняється, це також розглядається як
для зупинення, як питання до зупинення субсидій, повернення отриманої суми. У нас заздалегідь було поставлено запитання, нам телефонували. До речі, я хочу нагадати, що зараз ми працюємо в прямому ефірі. Обговорюється тема субсидій і зміни у чинному законодавстві щодо надання субсидій громадянам України. І ви можете поставити свої запитання, зателефонувавши прямо зараз, за номером 23621 до нас на студії. І Наталя Олександрівна зможе вам відповісти на всі ваші запитання, якщо вони у вас виникли. Ну, а у нас є запитання, яке було поставлено заздалегідь. Проживає троє людей в сім'ї, так? Є пенсіонер, є молода жінка, яка має дитину до 3 років. Вона говорить про те, що вона не може оформити субсидію, тому що у неї немає роботи, а в центрі зайнятості відмовляються поставити на облік, тому що, ну, напевно, дитині ще немає 3 років. Що ви скажете? Ну, якщо дитині немає 3 років, то повинна виплачуватись, до 3 років виплачується допомога при народженні дитини. А якщо ця допомога виплачується, то враховується фактичний розмір отримуваної допомоги і субсидія призначається. Ну, і, мабуть, я розширю, так, як, так, наприклад, до, якщо... А якщо вже виповнилось 3 роки? Якщо виповнилось 3 роки, то це тільки або перебування на обліку в центрі зайнятості, і, знову ж таки, враховується період отримання допомоги по безробіттю. Тому що бувають випадки, коли перебувають тільки на обліку, виплата не йде. І, а в такому випадку, якщо не йде виплата, як там відбувається? Тоді не мають права на субсидію. Ага, тобто не мають права. Тобто не враховується до цієї категорії осіб, яким не призначають. Тобто всі, які досягли 18 років, вони якби вважаються працездатними і повинні працювати. Крім осіб, які навчаються в загальноосвітніх закладах, професійно-технічних, вищих навчальних закладах, і якщо вони перебувають на обліку в центрі зайнятості і навчаються за направленням центрів зайнятості в їхніх навчальних закладах. Також, якщо особа отримує пенсію, соціальну допомогу при народженні дитини, по догляду за особою з інвалідністю з дитинства або дитиною з інвалідністю, а також по догляду за особою з інвалідністю внаслідок психічного розладу 1-2 групи та особам, які не мають права на пенсію та інвалідам. Якщо вони отримують такі види допомог, то враховуються фактичні розміри, і тут немає якби вимоги до працевлаштування на період отримання допомоги. А також, якщо отримують допомогу по безробіттю. Якщо людина має інвалідність там 1-ї групи, зрозуміло. А якщо це є, наприклад, 3-я група, коли людина може працювати? Немає розподілу на групи, просто якби зазначено, якщо отримує допомогу. Ой, тобто фактично, коли є інвалідність. Да, якщо є інвалідність. Також, мабуть, яка відбулася, це така значна зміна, це те, що з травня минулого року було внесено зміни. Це, мабуть, в нашому місті стосується багатьох громадян. Коли вибрали ці особові справи, то це 246 громадян, яким була призначена субсидія на понаднормову площу. Тому що була така норма, що якщо у квартирі проживає один або два непрацездатних громадяни непрацюючих, то їм призначалася на понаднормову площу, але не більше, ніж на 75 квадратних метрів. Тобто, наприклад, якщо соціальна норма на одну особу складає 48,87 квадратних метра, а квартира 50 чи 52 квадрати, то їм, а навіть є і 60, то їм призначалось до 75 квадратів. Зараз ця норма скасована. Субсидія може бути призначена на понаднормову площу, але не більше, ніж якщо, знову ж таки, в квартирі проживають непрацездатні, непрацюючі особи,
але обмежена вже сама ця площа. Тобто вона не може бути більше, ніж 30% від соціальної норми на домогосподарство. Тобто якщо це одна особа, то не більше, ніж на 14,66 метра квадратних може призначено. За рішенням комісії, до непрацездатних відносяться особи з інвалідністю, особи, які досягли, отримують пенсію за віком, і неповнолітні особи. Така пільгова категорія. Да, і особи, які не мають права на пенсію, та інваліди. То в них є якби можливість трохи бути збільшена норма. Ці всі справи переглядалися і приймалося рішення щодо збільшення цієї соціальної норми, ну, в залежності від розміру доходів. То на даний час якби звертатись не потрібно, коли буде отримане рішення, і якщо будуть якісь питання, то вже якби на опалювальний період можна буде звернутися заявою до комісії щодо перегляду встановленої норми. Щодо чинного законодавства, прописано, що якщо людина 2 місяці не сплачує кошти за комунальні послуги, я маю на увазі субсидіантів, тобто люди, які мають субсидії, от субсидія припиняється. А от скажіть, будь ласка, якщо це такий випадок, коли у людини така ситуація життєво важлива, коли вона має, наприклад, сплатити кошти за якісь операції, наприклад, так? Чи щось таке сталося, що понесло, скажімо так, великі розтрати коштів, і як от людина може надати якісь довідки, якось може відновити ось ці виплати, ці субсидії, так? Угу. От саме в таких випадках це можливо? Якби почну з того, що раніше субсидія призначалась незалежно. У минулому році, якщо це було первинне звернення, то незалежно від наявності боргу. Так. Цією постановою внесено зміни, якщо людина звертається і в неї є борг, то вона повинна його сплатити або укласти договір реструктуризації. І також може, і якщо отримувала субсидію, і надана інформація, що в неї є заборгованість. Тобто на даний час також внесено зміни, що раніше було, що людина зобов'язана сплачувати фактичний обсяг спожитих послуг з урахуванням призначеної субсидії. На даний час повернулася ця норма, що особам, яким призначена субсидія, вони повинні сплачувати обов'язкову частку платежу. Тому, коли закінчується субсидія, надаються нам списки, в кого є заборгованість. Заборгованість, яка більше, ніж 340 гривень. Тим людям, які вже отримували субсидію, буде зроблена відмова, про що вони отримують повідомлення, і їм буде наданий час протягом 2 місяці погасити заборгованість або укласти договір реструктуризації. Якщо ж людина перебуває в складних життєвих обставинах і будуть надані певні підтвердні документи, субсидія може також бути призначена за рішенням комісії. Тобто, головне, треба звернутися, так? Тобто підійти до вас і написати відповідну заяву, так? Тобто, так, і подати заяву, і буде розглядатись. Просто хотілося б сказати, тому що звучала якби в засобах така цифра, в засобах масової інформації, що 10-15% необхідно буде звернутися, але проводячи аналіз, ця кількість значно більше, тому у кого виникають питання, то рекомендую звернутися все-таки особисто на прийом. Це 110-й кабінет, приміщення виконкома, прийоми йде щоденно, без обідньої перерви, крім суботи і неділі, в середу до 19-ї години, а в п'ятницю до 16-ї. Тому що у кожного ситуація індивідуальна, і так, у кого виникає, то краще звернутися на прийом.
Ну, от дуже цікаве таке запитання. Існує ще така послуга, коли людина, орендуючи квартиру, може також оформити субсидії. Як це відбувається? Тому що ми знаємо, зараз всі хотіли б мати власне житло, але не кожен має. Так? Але дуже часто буває так, що людина проживає на певній території, орендуючи це житло багато років, і, як виявилося, вона також має право отримувати субсидію на комунальні послуги за місцем проживання. Чи так це? І якщо так, то як це, оформити таку якби, послугу? Є така послуга, вже вона не нова, і вона залишилась. Але знову ж таки, як і тим, кому було призначалась вона за рішенням комісії, тому всім орендарям необхідно, знову ж таки, звернутися в травні місяці. І їм буде призначатись на півроку, і кожні півроку буде йти звернення, розглядатись це через комісію. Для цього подається договір оренди житлового приміщення, який укладається відповідно до вимог Цивільного кодексу. Щодо вимог реєстрації поки що немає, просто укладається між особою, яка орендує, і орендодавцем. В договорі необхідно зазначати термін дії договору, обов'язково зазначати, що ця особа, орендар, сплачує комунальні послуги, а також в договорі зазначаються особи, які фактично там проживають. Відповідно до цього договору визначається склад сім'ї і враховуються доходи осіб, які входять до складу сім'ї. Тобто це можливо? Так, це можливо. Хто не звертався, то, будь ласка, звертайтесь. А ті, хто вже отримав, необхідно всім підійти і подати заяву і декларацію. Щоб... Ну, тож це можливо і це приємно. А у нас в студії є дзвоник. Алло? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, а якщо б я хотіла продати квартиру, але у нас субсидія, я должна вернуть все эти деньги, которые нам были предоставлены, за субсидии, или нет? Нет, нет. Субсидія – це безповоротна допомога, яка не впливає на право власності житла. Тобто ви користуєте субсидію, коли ви продаєте, ви повідомляєте, що ви продали житло і все, вам зупиняється субсидія і все. Сума не підлягає до повернення. Тобто, якщо вже квартира продана, а, наприклад, субсидія йде лише в такому випадку, тоді прийдеться її вернути. Чи взагалі такого не було? Ні, громадяни повинні зобов'язані повідомляти, так, про що, тобто, якби, що я хочу це сказати, це обов'язково, що якщо відбулися зміни у складі сім'ї, також зміни у складі членів сім'ї, домогосподарства, тобто, якщо відбулася зміна соціального статусу, працевлаштувались на роботу, почали отримувати пенсію, або навпаки звільнились, стали на облік центру зайнятись, про це все обов'язково необхідно повідомляти. Або змінили роботу, так? Якщо змінили, то там нам, мабуть, про це це не важливо. Людина працююча і відповідає за... Там за попередніми показниками? Буде код, просто якщо ж є пенсія, то там можуть вже, як сказати, це не відповідно до бази пенсійного фонду, якщо там військова, то виникають різні питання. Можуть у ці дані в нас бути відсутні. Або студент з'явився, наприклад, або змінили місце, продали квартиру, змінили місце проживання, про це необхідно також повідомляти. Якщо придбали автівку або інший якийсь, скажімо так, вартісний. А також це, що нове, якщо набули навіть у спадок, чи за договором дарування квартиру, чи житло, земельну ділянку і так далі, вартість, яка перевищує 50 тисяч гривень, про це також необхідно повідомляти. У разі ж, якщо не повідомляти, і термін встановлено 30 календарних днів протягом виникнення випадку. Якщо буде не повідомлено, то тоді за рішенням комісії субсидія зупиняється і може бути вона поновлена лише на наступний період. Тобто, якщо зараз були такі випадки, там виявлялися, ці дані внесли і продовжували далі нарахувати субсидії, то зараз уже, наприклад, випадає період. Тобто, тільки на наступний період призначається. Не з наступного місяця, наприклад, звернулися в червні,
Ну, виявилось в червні, то раніше з липня продовжували отримувати субсидію, а зараз це буде тільки призначатися з жовтня на даному етапі. Тому велике прохання, якщо відбуваються якісь зміни, обов'язково повідомляти, тому що змінились умови. Так, ну хотілося поставити ще таке запитання. Зараз дуже часто буває так, коли на території, де проживають, наприклад, ну, дорослі батьки, ну я маю на увазі людей пенсійного віку, так, які мають дітей, а діти десь там працюють, десь там інде. Ну, наприклад, поїхали до Києва, чи там за кордон, чи ще десь. От, і ось ці старенькі, отримуючи невеличку таку собі пенсію, не можуть оформити субсидії. От, як в такому випадку бути, коли реально проживає, наприклад, двоє людей, ну а прописано, ну скажімо, десь ну, хай четверо, наприклад. За рішенням комісії субсидія може бути призначена на фактично проживаючих осіб. Але необхідно надати підтвердні документи, наприклад, де ця особа, яка не проживає за цією адресою, сплачує комунальні послуги. Тобто для цього також, треба... але в тому випадку, коли особа, це також нове, перебуває за кордоном більше ніж 60 календарних днів, якщо це не пов'язано, це не відрядження, це не пов'язано з лікуванням чи навчанням, що підтверджується відповідними документами, то це питання навіть не розглядається на комісії. І також, якщо це чоловік-дружина, також відповідно на комісії не розглядаються, вони не знімаються. А якщо це, скажімо так, як діти, і вони в межах України, то за рішенням комісії вони можуть не враховуватись до складу домогосподарства і не враховуватись їх доходи. Тобто, якщо зібрати оці довідки, тобто ці люди мають право подати заяву і отримати субсидію. Так, за рішенням комісії. І ще раз наголошую, це не стосується, якщо вони перебувають за кордоном. Так, якщо за кордоном, все-таки тоді це тоді позитивне рішення прийматися не буде. Це не передбачено положенням. Так, що стосується нововведення, що ще ви можете додати до всього сказаного? На що ще варто звертати увагу тим людям, які отримали субсидію? Так, ну, наприклад, зараз ми дуже багато чуємо в засобах масової інформації про те, що людина має субсидію, але в неї є там чималі статки. І про це знають сусіди. От. І зараз от, дуже велика робота направлена на те, щоб виявляти саме таких людей. От яким чином це буде виявлятися? Яким чином зараз розробляються порядки обміну інформацією з Міністерством внутрішніх справ щодо тих осіб, які перебувають за кордоном, які мають у володінні транспортні засоби. Також буде проводитись верифікація Міністерством фінансів, які мають доступ до всіх реєстрів державних. І якби на даний час питання Міністерством соціальної політики це опрацьовується і, можливо, якби найближчим часом буде можливість якби здійснювати такі перевірки. Тому краще, якби, якщо там була якась купівля або оплата послуг, крім медичних, комунальних послуг і на навчання на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, про це необхідно подавати інформацію. Тому що дана інформація обов'язково з'явиться в реєстрах, щоб потім не було проблеми з поверненням коштів до держави. Тобто в таких випадках передбачено повернення коштів, так, а якесь наказання? Раніше, тобто знову ж таки, якщо виявлено, що особа в декларації не вказала всі якби дані, і це вплинуло на право, на встановлення права на субсидію або визначення її розміру на суму, яка перевищує 10 неподаткових мінімумів доходів громадян на момент звернення за субсидією, на даний момент це 170 гривень, або в ході вибіркового обстеження було встановлено, що особа не зазначила всі якби свої доходи, якби хотілося б зазначити, що в це положення включено такий вид доходів, як інші доходи, тобто під це можна підвести все, що хочеш.
І в декларації, в новому бланку декларації також зазначено, що ми можемо отримувати на даний час дані із Державної фіскальної служби, дані про доходи, із від пенсійного фонду, це дані щодо виплат, які отримуються із фондів соціального страхування. То для цього передбачено така графа, яка, як інші доходи, про що повинні люди задекларувати. Якщо воно було не задекларовано, і це буде виявлено під час проведення перевірки, то відповідно субсидія буде зупинена, сума буде підлягати переплачена до повернення, і зможе вона отримати субсидію лише на наступний період і тільки за рішенням комісії. Так, зрозуміло. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон нашої студії 236-21, і у нас вже є дзвоник. Алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Скажіть, будь ласка, от я пенсіонерка, живу одна в трьохкомнатній квартирі, а син женатий, працює в Києві. Вот. Мені, в принципі, допомагає, але дуже-дуже рідко. Я всегда оформляла субсидию. Теперь мне сказали, что нужно доходы сына и его жены. Как мне быть? Это так? На данный час я ж це порядок зовсім якби новий. Тому як розглянувши іще раз якби уважно, то ви можете якби зняти. Про це ми вже говорили, за рішенням комісії, якщо ви надасте документи, що він вас фактично перебуває в Києві, то субсидія за рішенням комісії, він може не враховуватися в складі вашого домогосподарства і доходи не будуть враховуватись. Тобто це стосується тільки тих, хто перебуває за кордоном. Спочатку якби надавалась така консультація, хто її отримав, то, будь ласка, звертайтесь. І ще раз, повторно розглянувши постанову, провівши, то дійшли до висновку, що це все-таки стосується тільки тих осіб, які перебувають за кордоном. То тоді не розглядається. Якщо це в межах України, то можна надати певні документи і зазначити в заяві, щоб розглянули це питання на комісії. Так, зрозуміло. Дякуємо за дзвоника. Ми знаємо, що у нас у студії іще є дзвоник. Доброго вечора. Здравствуйте. А подскажите, пожалуйста, вот вы часто ссылаетесь на комиссию. А где прочитать это положение о вашей комиссии? На даний час розроблено проект. Коли він буде затверджений, то він буде розміщений на сайті Славутицької міської ради. Це зрозуміло. Взагалі, наш телефон 236-21. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте нам. А все ж таки, субсидія – це таке запитання, яке сьогодні дуже актуальне. І хоч зараз майже вже літо, як ото кажуть, готуй сани літом, а воза зимою. Тому треба готуватися до субсидії уже зараз. Якщо у вас виникли якісь запитання стосовно цього, ви можете звернутися до Наталії Олександрівни або завітати до самого управління соціального захисту населення, який розміщений у нашому виконавчому комітеті. Щодня в будні дні ви підходите без обідньої перерви і можете поставити свої запитання, вирішити деякі проблеми. Але головне, якщо у вас виникли проблеми, не сидіть вдома, приходьте зразу, вирішуйте, аби борг не ріс. І навіть якщо у вас є субсидія, то щоб її не припинили, треба заздалегідь написати відповідну заяву. Так. Наталія Олександрівна, щодо змін у чинному законодавстві, якщо у вас ще є що додати, будь ласка, саме найнагальніше, про що можемо ще поговорити? В основному все. Якщо які враховуються доходи, можна зазначити, що це враховується заробітна, доходи враховуються починаючи осіб, які досягли 14-річного віку. Навіть якщо в їх доходи, так, то вони враховуються вже в дохід для призначення житлової субсидії.
А якщо вони досягли 18-річного віку і не навчаються, то вони зобов'язані вже мати цей дохід. В іншому випадку не будуть мати права. Заробітна плата береться за виключенням податку після відрахування податку з доходів фізичних осіб. Також враховується пенсія, соціальні виплати, які нараховуються управлінням соціального захисту. Ці виплати фондів соціального страхування і інші доходи. До чого може бути віднесене? Це дохід від здачі в оренду майна, наприклад. Також, що цікаво, ну, це не стосується нашого міста, окремою якби строкою прописано, що доходи від здачі молока враховуються в обсязі 30%. Не враховуються наступні види доходів. Це разова допомога при народженні дитини, при усиновленні, разова допомога матерям-героїням, разова матеріальна або благодійна допомога за рішенням органів місцевого самоврядування, підприємств і організацій. Також не враховуються отримані аліменти. Раніше це було сплачені. Чоловіки, які сплачували аліменти, вони надавали довідку, в якій були зазначені аліменти, які вони сплачені, ми робили перерахунок. А зараз не будуть враховуватися жінкам аліменти, які вони отримали на дитину. Тобто це нове. Також не враховуються доходи, отримані від депозиту, за роботу на виборчій дільниці, також за вартість безкоштовно отриманих путівок, засобів реабілітації. І, мабуть, якби це те, що отримують із фонду соціального страхування, як відшкодування, за, якщо особа втратила своє здоров'я, пов'язані з виконанням трудових обов'язків. Якщо це учасники антитерористичної операції, то не враховуються доходи за період безпосередньої участі в АТО, перебування в зоні АТО. Зараз. І допомога, і допомога на поховання не враховується. Всі інші доходи можна віднести до інших доходів, і вони підлягають врахуванню при призначенні субсидії. І знову ж таки, якщо вони відсутні в базах даних податкового або пенсійного фонду, то про це необхідно своєю рукою це зазначати в декларації. Так, це зрозуміло. Хочу подякувати вам, Наталя Олександрівна, що сьогодні ви цього чудового весняного вечора прийшли до нас і поділилися всіми знаннями, які ви набули саме під час освоєння ось цих змін щодо чинного законодавства надання субсидії громадянам України. Дуже дякуємо вам за те, що відповіли на всі запитання. Але якщо у наших славутичан все ж таки є запитання стосовно субсидії, ви можете звернутися до виконавчого комітету, до управління соціального захисту населення, поставити всі свої запитання, отримати на них відповіді. Ну і ми думаємо, що ваш колектив допоможе зробити все якомога краще, щоб у людей і була субсидія, і всі проблеми були вирішені вчасно. Отож, дякуємо вам за те, що ви були з нами. Дякуємо, дорогі глядачі, що ви нам телефонували, дивилися нас, і я думаю, що цей час ви потратили не дарма. Отож, дякуємо вам, гарного вечора і на все добре!